Олег Ляшко, Радикальна партія. Оце виходять отакі дармоїди й тунеядці, які виступали щойно, і розказують 20 років про все, що завгодно розказують. Ви вийдіть із цього залу і підіть до людей, і подивіться, які для них ключові проблеми. Вам будь-яка соціологія, якщо ви не здатні підняти свої зажрані задниці із цих м'яких крісел, візьміть соціологію через інтернет, подивіться. Ключові питання для людей – робочі місця, зростання цін, відсутність стабільності, відсутність перспективи в рідній країні. І тому їдуть, як чорт від ладу натікають із рідної країни, їдуть світ за очі, Бог знає куди, аби тільки знайти можливість, де прогодувати свою сім'ю і своїх дітей. Яке ваше завдання? Зробити, щоб українці могли себе реалізовувати в рідній країні. Щоб могла дитина прогодувати себе в рідній країні. Я вчора тут, біля Маріїнського парку, зустрічаю Тамару Григорівну із Голопристанського району Херсонської області. І вона мені розказує, що її онук Нікіта, якому 21 рік, який навчається зараз у Полтаві, в інституті, вернувся з Польщі для того, щоб здавати екзамени. А весь свій інший час проводив в Польщі, тому що і там уже шукає, як залишиться назавжди. І отаких молодих хлопців і дівчат, як Нікіта, мільйони, які пов'язують своє майбутнє не з Україною. Наша політика, яку пропонує Радикальна партія, це радикальна зміна економічної політики, захист національних інтересів, щоб національний виробник не був сиротою на внутрішньому ринку. Ви посилаєтесь там на деяких мерів міст? Хай ті мери міст купують українські трамваї, а не польські. На 2 мільярди гривень купили польських трамваїв. Замість того, щоб купувати львівські трамваї, дніпровські трамваї, в Запоріжжі врешті підіть і купіть. Там теж запустили виробництво трамваїв. Перетворили Україну на свалку, куди завозять імпортний хлам. Перетворили Україну на експортера дешевої робочої сили і сировини. Ми зламаємо хребет тим, і не сійте в нас на дорозі, тим, хто проти розвитку. Тому що іншого шляху бути ми могутніми, сильними, рівними партнерами немає. Це відновлення економіки, робочі місця, подолання бідності, підтримка національного бізнесу. Оце єдина можливість стати сильними, не побиратися, як президент їде в Америку, щоб взяти участь у церемонії передачі двох катерів. Катері побудовані 40 років тому. У Лівії не взяли, то віддали Україні. Взамін ядерної зброї, взамін Будапештського меморандуму. Я не дам нікому принижувати Україну участю у церемоніях передачі металолома. Ми відновимо свою суднобудівну галузь, ми відновимо свою економіку, ми піднімемо з колін рідну країну.